Аллергії. Ким Граті, не можеш нормально увійти? Ой. Якщо серце, Ковалтат Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця. Від усього серця. Ковалтат Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне. Чіпс тайм. Тільки ти та твоя любов до чипсів. Ніхто не завадить твоєму хрусь. Чіпстерс, твій хрусь, порикусь. Нестерпний головний біль та мігрень. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі, Максі дія проти головного болю. Чому ви вирішили ризикувати життям? Так має бути, ми своїх не залишаємо. Історії тих, хто не залишає своїх навіть після їхньої смерті. Кожен має право повернутися додому. Найшли, не найшли. Останній біль. Дивись найкраще. Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю з найвпливовішими військовими керівниками країни. Дивись найкраще. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік» за кадром. На підтримку ініціативи Андрія Мацоли з реабілітації поранених українських військових. Сьогодні дивись велику прем'єру. Ми супер родина! Чотири унікальні українські родини. Упевнені, що вміють досконало працювати. Великого реаліті. Моя супер родина. Сьогодні о 18. Тільки на ТЕТ. Це Тіні. А це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто... Сосиски від Бащинського. Прем'єра на ТЕТ. Ми пішли в театр, сходимо, подивимось якусь п'єсу. Рік, ну який театр? Я ж не сакральний аристократ. Я банальний пролетаріат. Пригоди вампера Ісуса. Сьогодні увечері о 22:00. Сьогодні на ТЕТ. Дивись сенсаційну комедію, яка подарувала усмішки і підкорила серця всієї країни. Коли життя починає налагоджуватися, мрії збуватися. Папі, сьогодні о 19:00. Сьогодні. Привіт, крейзі молодість Едді Мерфі. В олдскульній класиці комедійних бойовиків. Рада тебе бачити. Фірмова усмішка Мартіна Лоуренса. Одні. О 20:00. Чекаю, не дочекаюся. Полісмен з Беверлі Гілз. Ви це бачили? Чорні лица. Хочете перевірити, як у мене з імпровізацією? Дивись кінохіти. Хай щастить. На те. Не забудьте взяти з собою реліф. Лікувальні компоненти реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer. У Київстар Контракт ти можеш дзвонити навіть коли на балансі нуль. На рахунку недостатньо кошти. На випадок, коли попросив дівчину поповнити рахунок. А вона сестру, сестра кота, а кіт, а я забув. Переход на контракт, щоб нуль на балансі не застав зненацька. Підключай у додатку «Мій Київстар». Ай! Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків, пошкодження барабанної перетинки та навіть погіршення слуху. Інша справа – Клінтон. Сучасний засіб безпечної гігієни вуха. Клінтон на основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Щовечора пшик-пшик. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят. Музичне свято об'єднало всю Європу і несеться так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм, скітка. Супутникове телебачення Viasat. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Viasat забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом. Німідгель для полегшення болю. Небече має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках. У найскрутніші часи
знайди в собі сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слотокінг. Сміливість дарувати емоції. Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі. Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Щонеділі. На старт. Увага! Любов. У розпалі чемпіонат із закоханості. Турнір з кохання. Люблю Україну. Щонеділі о 19:00. У п'ятницю. Це Ліга сміху! Волонтерський десант. Наші жарти стають гострішими. Ми танцюємо хопака! Хопака! Я танцюю! Волонтерський десант у п'ятницю о 18:00. Сьогодні на ТЕТ. Дивись сенсаційну комедію, яка подарувала усмішки і підкорила серця всієї країни. Прям жаба душить. А кавалери зізнаватися в коханні сьогодні о 19:00. Сьогодні дивись велику прем'єру. Ми супер родина! Чотири унікальні українські родини впевнені, що вміють досконало працювати. Кожен знайшов собі заняття, яке йому подобається. Я супер родина. Сьогодні о 18:00. Тільки на ТЕТ. Усі будні як будні, а цей нарешті п'ятниця. Тут і жарти якісь небуденні. І компанія надвечір збирається. Ну, це точно найкраща п'ятниця цього тижня. У п'ятницю. Нарешті п'ятниця. На ТЕТ. Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська – твоє джерело сили. А! Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю. Доброго дня. Добрий день. Камил, тебе сьогодні буде завдання.